знаєте, є такий вислів, що найгірші мої очікування я отримала в бюджеті. Це вислів керівника бюджетного комітету Сполучених Штатів. Але хочу сказати, що нічого не змінилося з тої неділі, як ми з вами говорили. Ми тільки отримали підтвердження. В Верховній Раді не почався розгляд, почав розгляд тільки комітет Верховної Ради з бюджету. В Верховній Раді було представлення бюджету. І, на жаль, не було такої серйозної дискусії, і що мені більш всього не подобається, що уряд не налаштован, і коаліція в тому числі, сідати за стол і вишукувати ті істочники, які би дали можливість збалансувати питання дуже серйозної соціальної напруги, яка притягне цей бюджет. Сьогодні пан Гройсман після дня уряду сказав таку фразу, що він звертається до всіх, хто пропонує якісь ініціативи, давати ті гроші, звідкіля це брати. І хочу сказати, що ми так робимо кожен рік. Пану Яценюку я 5 разів натикала на те, що треба підвищити сплату ренти за транспортування аміака. Зникала ця цифра, я підвищила її в 2015 році в 4 рази, зараз уряд підвищує 2 рази. В тому році, для того, щоб тільки торг, ви кажете, ми зараз торгували тільки і той раз тільки для людей. Я говорю, пан Яценюк, питання оподаткування працюючих пенсіонерів скільки коштує? Він каже, ну десь 1,8 мільярда. Я кажу, я вам в бюджет доходну частину дарую 10. Як? Показую, що якщо ми будемо брати плату за землю договорів, які є не зареєстровані, то це дає додатково 10 мільярдів. Яценюку, ваша ідея не понравилася? Так, да, вони її взяли, але оподаткування пенсії не зняли. І це коштувало 1,8. І це продовжується і в цьому бюджеті. Далі ми говоримо, давайте приймемо закон про бурштин. Він дає можливість дати 34 мільярда доларів. 34 мільярди є пораховані. Сейчас, ну, є різні цифри, да. Да, в основному говорять, около 30 мільярдів гривень осідають в карманах тих, хто кришує зараз. Ну, осідає. Ми говоримо, скільки, якщо організувати, і ці люди стануть сплачувати заробітну плату, по доходи, тобто, якщо вони будуть зареєстровані. Ми говоримо про офшори. Це 11 мільярдів кожен рік мінімально, що є на уходить з України. І багато інших пропозицій щодо підтримки фермерів і інше. На жаль, які є... Дозвольте, я закінчую питання. Вопрос уже родився у мене. Я дуже коротко ще хочу сказати, що для мене особисто є неприйнятним. По-перше, це є дуже серйозне порушення знову відносин по єдиному соціальному внеску. Ми хочемо навантажити на людей. Є розуміння, я думаю, в уряді катастрофи з пенсійним фондом, але знову страусінна політика, і ми не робимо змін, а їх треба робити реформу, сідати всім за стіл і проводити реформу, бо коли вже практично 60% пенсійного фонду – це є дотації з бюджету, це вже нічого нема. Що не сприймаю особисто я в бюджеті? Перше, що там нема децентралізації, про яку обіцяли, тому що в абсолютних цифрах, якщо б 20% було розподілених податків, в тому році, в цьому це 19,9, але перепрошую, що таке децентралізація? Це коли з повноваженнями ви даєте на місця гроші. Ви віддали повноваження по праву. Але грошей не дали. А грошей не дали. Не предусмотрено. І Максим, перепрошую, на які зараз передбачають, Максим? Сплата комунальних послуг на освіту і медицину. І друге питання, що вони хочуть змінами в бюджетному кодексі зняти з Верховної Ради право на затвердження бюджетів пенсійного і соціальних фондів. Це є корупція. Максим,